П'ятий вівторок – це важлива дата на календарі тут в Конгресі українців Канади. Ми бачимо щедру підтримку особистих людей та організацій разом із надзвичайним головним подарунком з головного спонсора. Цього року дякуємо українській кредитовій спілці за підтримку нашої організації і нашої громади. Їхня пожертва допомагає нам нині та продовж року. Це четвертий рік, що українська кредитова спілка підтримує щедрий вівторок і подвоює вашу пожертву. Українці в Канаді поєднані. Чи наша родина приїхала в Канаду минулого тижня, чи поза 100 років тому, нас єднає українська культура, спадщина та підтримка України. Конгрес українців Канади працює впродовж року, щоб наша громада в Канаді була впливова і сильна. Ми маємо три пріоритети – розбудова нашої громади, плекання ідентичності українців в Канаді та підтримка України. Дякую за вашу підтримку нині і завжди. Слава Україні!